складена так, щоб вся допомога пацієнту надавалася практично моментально. Тут маємо автоматичний дефібрилятор, а також монітор, який може нам контролювати роботу серця, апарат штучної вентиляції легень для забезпечення дихання пацієнта. Всі прилади є такі, що вони є переносні, що можемо їх забрати на адресу і там їх використовувати. Ось таке обладнання має карета швидкої допомоги приватної клініки Словаччини, де чверть персоналу – українці. Серед них і пан Руслан. До Закарпаття він з колегами приїхав на змагання бригад швидкої допомоги. Розповідає, за 12 годин здійснює від 3 до 7 виїздів. На виклики, де пацієнт не потребує лікарської допомоги, де не потребує назначення лікування, так на виклики виїжджає фельдшерська бригада. На всі інші виклики, де є загроза життю пацієнта, виїжджає лікарська бригада. Потрібна та була допомога до госпіталь на тому пацієнту або ні, то вирішує страхова компанія. За словами пана Володимира, у Словаччині громадяни зобов'язані мати медичне страхування. Чи він його отримує шляхом того, що йде на роботу і за нього частково платить фірма, в якій він працює, але частково він платить податками з своєї зарплатні. Або йде через соціальну програму, де той поліс отримує не працюючи або, скажімо, інвалід. Послуги по страховому полісу даються всім одинаково. Але у випадку загрози життю ніхто не буде питати поліс. А поки ми спілкуємося зі словацькими лікарями, до нас підійшли і українські учасники змагань, щоб подивитися, яким обладнанням оснащена швидка. Хороша. Ну, тобто, у нас теж є частина такого обладнання знайоме для нас майже все, але от комплектація не подобається, іменно воно ергономіка в машині класна. Є все необхідне і в українських автомобілях, переконує Юрій Гарабко. Тут ми маємо балон з киснем, це система подачі кисню. Також ми маємо апарат ШВЛ, дефібрилятор, але зараз його немає, виявили з машини. Один в день точно ложний буде. Або ложний, або просто приїжджаємо на таку незначну. Голова болить. Закарпатець уже 5 років за кермом швидкої. За цей час, пригадую, до пацієнта завжди вдається приїхати вчасно. Але не завжди на дорогах маршрут безперешкодний. Водії зазвичай пропускають, але бувало, що ставали невдобно. Треба було біжати. Біжали. Набагато затримує. Є таке, що неправильно запаркуються, теж не можна нормально об'їхати, у двори не можна заїхати, якщо неправильно припаркуються. У перший день змагань «Закарпатські медичні ралі 2019» він за кермом карети швидкої допомоги показує майстерність кермування. Журі оцінює вправність, швидкість та безпечність їзди. Поїхали! Проїхати без помилок, та ще й швидко, потрібно і в реальному житті. Дорогою до пацієнта важлива кожна хвилина. Неабияка майстерність потрібна і щоб потім доставити хворого разом з лікарями до медичного закладу. Наші ями на дорогах – це весь досвід. Научишся ями біжати, то і фішки, я думаю, буде проще. Уже наступного дня на лікарів чекали серйозні завдання з надання медичної допомоги. Усі максимально наближені до реальних. Та їй вже третій день живот болить, а сьогодні взагалі погано стало. Чим раніше хворіла? Ну, хворіла простудами, тепер у неї сахарний діабет. Сахарний діабет, вони зараз приймають таблетки чи коли інсуліни? Таблетки. Пацієнтку з підвищеною температурою, яка на третій день після самолікування знепритомніла, оглядають лікарі з Кропивницького, надають першу невідкладну допомогу та транспортують до лікарні. У шпиталі хвору чекає лікар. Працівники швидкої надали йому всю необхідну інформацію про неї. Розказали і про вже надану їй допомогу. Кажуть, у пацієнтки септичний шок, що настав через важке інфекційне захворювання. Тим часом румунські лікарі виламують двері легковика. У ньому четверо постраждалих унаслідок ДТП.
Найважче – це не нервуватися. На викликах ми справляємося, а коли тут всі судді дивляться так дуже оцінюючи, прискіпливо, тоді нервуєшся. У змаганнях медиків беруть участь 43 команди. З іноземних учасників – це лікарі з Литви, Польщі, Румунії, Словаччини. Та окрім практики, лікарі мають змогу перейняти досвід від колег із США на конференції. Тут також представлені муляжі різних поранень, які є наочним прикладом для навчання бойових медиків, бійців, рятувальників. Варто додати, що реформа екстреної медичної допомоги розпочалася ще з 1 січня 2013 року і триває досі. До прикладу, цього року зміни чекають на 6 областей. Є в пілоті, на них виділені кошти для придбання транспорту, медикаментів, обладнання, підвищення зарплати медичним працівникам. А з наступного року планується інші області підключити. Це ще буде розбудова оперативно-диспетчерських служб в регіонах, де їх немає. Тільки на Закарпатті є 11 станцій, 3 підстанції, 74 пункти екстреної медичної допомоги. Але біда в тім, що спеціалістів не вистачає. Медики їдуть на роботу за кордон. При цьому нарікань на забезпечення медикаментами немає. Що стосується медикаментів, то офіційно заявляються на 100% ми забезпечені медикаментами та вироби медичного призначення. Цього ж змагання тривали 3 дні. Для переможців організатори підготували подарунки та можливість наступного року у своїй області приймати змагання.